Каббала, снимая маски. Каббала – це Каббала в багатьох сенсах унікальна. Єдиної думки про те, чим вона є, досі не існує. Навіть ті, хто ставиться до Каббали без упередження, зараховують її до науки, релігії, мудрості. Галузі знання, вчення, методики і так далі є. У будь-якому випадку важливо не як її класифікують, але те, яку користь вона може принести. І ось тут відкривається її винятковість, навіть можна сказати ексклюзивність. Барсулом визначається так головне диво цієї науки. Це об'єднання, що міститься в ній, тобто всі частини величезної дійсності приводяться нею в рух, з'єднуються, гуртуються і об'єднуються, поки не стають єдиним цілим. Всі разом можуть все, що може бути сьогодні важливіше і актуальніше, ніж єднання. Коли руйнуються економічні, соціальні, сімейні, культурні та інші види зв'язків, коли народи, країни, все людство роздирають протиріччя, коли ідеології, культури, релігії, цілі цивілізації безперервно конфліктують між собою. Коли не тільки братні народи, але навіть рідні брати піднялися один на одного, що може це зупинити? Відповідь очевидна – об'єднання. Як це робить Каббала? На це питання ми постараємося відповісти якомога більш докладно. Одне можна сказати вже зараз. Каббала володіє такими можливостями, оскільки вона працює винятково на рівні законів природи, незнання яких і викликає всі раховані вище проблеми у світі. Якщо ми хоч до чогось поставимося
зі зневагою, то природа помститься нам і стягне з нас своїми шляхами. Без розбору розуміємо ми сенс її законів чи ні. Світ і разом з ним капела, як методика об'єднання протягом історії видозмінювалася. Кабалісти не покладаючи рук вдосконалювали методику згідно з прогресом людства. Тому як розвивалася і удосконалювалася методика з моменту своєї появи і до сьогоднішнього дня, а також тому, як кабалісти втілювали її в життя. Присвячена друга частина цієї книги.